Також є такі результати, коли, наприклад, клієнтка заказала амулет на особисте життя, і через 6 років, тобто амулет у неї був півроку, один амулет на 6 місяців. І через буквально 6 місяців так вона медитувала з амулетом. Чоловік, з яким вона жила 6 років, запропонував їй одружитися. Ось такий прояв мав амулет. Буває, що феєчка заказує амулет на особисте життя, а по ітогу вона розстається з чоловіком, з яким зараз знаходиться у відносинах. Чому так стається? Тому що, повторюю, ваші енергії вже не відповідають енергії цієї людини.